На Житомирщині у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва імені Буханчука влаштували музейний борщ-батл, під час якого приготували 4 види борщу. Ідея заходу належить директору Житомирського обласного краєзнавчого музею Роману Насонову, а його підтримав ТВО директора Кмитівського музею Ярослав Хитрий. Кожен із них готував червоний борщ за своїм рецептом. А мій милий дуже борщу хоче, навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая. Свій традиційний білий борщ під час борщ-батлу приготували представниці Гришковецької територіальної громади. Привезли сюди на борщ-батл білий борщ. І ми дуже хочемо, щоб про цю страву знали трохи далі, ніж наша громада в Житомирській області. Хто знає, можливо, і у всьому світі. Головний його компонент – квашений цукровий буряк. Рецепт квашення буряка для борщу господині не розкривають. Гості музейного борщ-батлу переконані, що на ньому переміг борщ. Адже кожна приготована страва смакує по-особливому. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, моя чорнобривая.